Доброго ранку, події на часі. Мене звати Аліна Ященко. І до новин Донеччини та Луганщини на цю мить. Вінницький академічний ляльковий театр «Золотий ключик» їде на гастролі у зону операції «Об'єднаних сил». Для маленьких глядачів покажуть вистави за двома казками – «Веселе мишеня» та «Півтори жмені». Виступатимуть перед хлопчиками і дівчатками на сході з 13 по 23 серпня. Крім того, що їдемо ми з виставами, ми веземо багато іграшок. Тобто пройшла акція «Півтори жмені», казка з полонини. Приходить вівчар і починає розказувати казку. Він розказує, як називається одяг, щоб, що таке кептар, що таке ноговиці, що таке постоли. Навіть нашому глядачам це цікаво, тому що це особливість така. А для Східного регіону це, звісно, що це екзотика. Юрій Марціно грає у ляльковий театр 7 років, виконує головну роль у виставі «Півтори жмені». Хлопець – один із перших, хто погодився з театральної групи їхати на схід України. Я розумію, що там дітки, відколи розпочались бойові дії, вони не знають, що таке ляльковий театр. Звичайно, є якесь хвилювання, що ми їдемо, але я думаю, що все буде добре. Вінницькі актори під час 10-денного турне кожного дня планують показати по 3 постановки у містах від Станиці Луганської до Маріуполя вздовж лінії фронту. Ідея їхати до прифронтової зони належить творчому волонтерському об'єднанню «Арт-Десант» та голові Вінницької філії громадської організації «Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій» Олегу Білику. Різьблені меблі, краватки, метелики та спеціальні підставки для грації військовим. Все це у селі Ілінівка з дерева робить електромеханік за освітою Олексій Чабаненко. Столяром він став у 2013 році, досвіду не мав, вчився сам в інтернеті. Дерево – це, власне, такий матеріал, ціла наука, да? Робота з древесиною, правильно його обробити, правильно висушити, правильно вибрати матеріал, правильно склеїти цей матеріал. В основному древесину я беру місцеву, з Донецької області, з Ізюма, з цих районів. Вот. Роботаю я ольха, ліпа, дуб, ясінь, сосна. Навесні 2018 року Олексій взяв участь у програмі «Український Донецький Куркуль» Ілінівської об'єднаної територіальної громади та отримав 500 тисяч гривень на обладнання. Ці гроші виділені для станка, для станків, для обладнання і для матеріалів. Разом зі своєю дівчиною Оксаною Олексій заснував підприємство «Столярний дім». Зараз займаються розвитком власного бренду. Декілька років тому зацікавилася взагалі темою соціального підприємництва. І коли ми познайомилися з Олексієм, у нього просто була майстерня. І зараз ми хочемо бути соціальним підприємництвом. Наразі, поки триває розвиток, то я більше займаюся розвитком, пошуком інвестицій, маркетингом. І до новин погоди. Сьогодні на Донеччині синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря прогріється до плюс 32 градусів. На Луганщині протягом дня на небі не буде жодної хмаринки. Вітер північно-західний 2,4 метри на секунду. Стовпчики термометрів покажуть плюс 32. На цьому в мене все. Більше новин о 8 та на нашій сторінці у Facebook. Зворотній зв'язок з подіями за номером на екрані. Бажаю вам бадьорого ранку та гарного настрою впродовж усього тижня. До зустрічі!